4 роки позбавлення волі зі звільненням від ув'язнення. Колишнього директора Миколаївського аеропорту Михайла Галайка було визнано винним у пропозиції хабара губернатору Олексію Савченку. Таке рішення прийняв Центральний районний суд Миколаєва. Нагадаємо, Михайла Галайка затримали рік тому у приміщенні облдержадміністрації з пакетом, у якому знаходилося 700 тисяч гривень. Ці гроші, повідомляють в прокуратурі, виніс Олексію Савченку у якості фінансової подяки за продовження контракту на посаді керівника аеропорту. Загальна сума хабара мала скласти 2,5 мільйони гривень. Суд після затримання випустив пана Галайка під заставу і через рік визнав винним. Але завдяки тому, що підозрюваний пішов на угоду з прокуратурою та співпрацював із зі слідчими, від 4 років ув'язнення колишнього директора литовища звільнили та замінили покарання виправним терміном строком в 1 рік.